Привіт вас, або точніше, здоровенькі були. Відео буде дуже важливе. На українській мові. Чому? Бо ну, що про українських політиків. Ви, напевне, знаєте, що я по відношенню до таких старих українських політиків говорю виключно правду. Хлопці, ідіть на пенсію. Уходьте. Ой, як вони ображаються, Боже, там деякі знають, ой, так ображаються, так ображаються, так ображаються. Чого ви ображаєтесь? Направду? Ну, розумієте, в чому тут різниця? Я розумію, що ви звикли брехати. Ви один одному брешете, а я правду вам говорю, я в очі вам говорю правду. Да, правда гірка. Юлія Петь, розповідай, от ви послухайте мене, не слухайте ваших засранців, вони вам брешуть, брехуть. Гроші вас беруть, вам брешуть. Юлій Петь, запам'ятайте. Більша частина українського народу на вас, ну от, на вас, видатних політиків, плівати хотіла. І поки вони ще пліжуть, це нормально. Будуть морду скоро бити. Вам! Ви що, не розумієте? Ні, не доходить. А ти говориш. Розумієте, яка ситуація? Януковича не достануть, він же, а ви рядом. І ви за все відповісте. Юлінька, розкажеш, як ти з Путіним зустрічалась. Тільки не розповідай, що ти була. Не треба. Ми ж всі розуміємо, що ти там домовлялась. І скільки ти на цьому заробила. Петінька, не треба оці твої рамси, що ти у нас такий націоналіст. Да, ну кинув тебе Путін, буває. Але ж скільки ти все. А війну, яку це ми зараз маємо? Хто це зробив? Скільки ти на армію украв? Рідним, і тут так же не можна. Мільярд украв на армію. Совісті в тебе. Хоча я не заперечую. Ти був біля кормушки. Да. Розумієте, яка ситуація? І Батаразів, ви ще ж пам'ятаєте, до війни вам говорив, що йде зміна покоління. Те, що в нас президент Зеленський, це зміна покоління. І стара еліта, ви повинні уйти. Так, да, от оптимальний такий варіант, коли людина уходить красиво. Ну, може мемуари писати, там, не знаю, меценатством займатися. Ну, на велосипеді кататись. Я знаю, що у вас це не вийде. Ну, взагалі, займатися чимось таким, ну, якби корисним, ну, але вже не політичним. Клас. А те, що ви, оце фатаєте, слізете, невже ви такі дурні, що не розумієте? Що люди плюють на вас, коли ви... селфі робити в військовій формі. Плюють! Ви не вірите? Ні! Ви думаєте, що у вас дурнів? Хтось серйозно приймає? Ну, маляю вас. Дивіться, яка ситуація. Знову таки розповідаю от старій гвардії, яка ще... Ну і вам? Українцям! Дивіться, яка ситуація. Ця війна, дійсно, вона дуже радикально поміняє суспільство. Дійсно, на наступних виборах за кого будете голосувати? Перш за все за людей, які були на фронті. Дивіться, тут нема значення, наскільки він там дійсно герой, не герой. Але оцей фактор, була людина на фронті чи не була, буде дуже суттєво впливати. Дуже суттєво. Я вам зараз говорю. Пам'ятаєте, після Майдану у нас от козака Гаврила? Ну ви ж бачили, ну він таке, ну нічого не герой. Опа! Чому? Майдан. Да. Хоча ви самі бачите, ну козак він добрий там. Підкрав трошечки собі. І тепер вже. І дійсно, після війни у нас появляться нові політики, які пройшли фронт. Ну побачите, я ці фамілії можу ще не назвати. Ну розумієте, ну, є люди, які от на сьогоднішній момент десь там час від часу про їх ми згадуємо. Але оце нові. І вони дійсно зметуть оцю всю... І Порошенки, і Тимошенки, ну Бойко вже, як ви бачите, майже змив. Все, хлопці, все! І тому, що ви там оце бігаєте, ні, ви не смішні. Невже ви правда думаєте, що ви в селфі сфотографувались в військовій формі? От Петя, дивись, да, ти там сфотографувався, ти уявляєш на хвилиночку, прийде дійсно хлопець, який реально воював, реально, не селфі, розумієш? Ти ж розумієш, що якщо він, ну ви десь там, не знаю, переткнетесь там на якийсь політичний, почне тебе чифостить, да ну я б тебе витруть, ти ж ніщо будеш.
І твої мичання, типу, не спрацює. Ну ти розумієш, ну це от ситуація. Часно треба йти. Так, стороночка. Ну що так, да, дійсно зміна. Ну, взагалі, хочу звернути вашу увагу, якщо історію так подивитись. Ну, хочете історію Ізраїля подивитись. Там же дійсно ж от перший такий от міст, тоді це ж були люди, які створили, відвоювали. Як вони говорять, ми завоювали незалежність Ізраїля. Да. Однозначно. Ну, можете хоч когось ще згадати таких. Ну, Деголя можу вам згадати. Тим паче, ви ж, напевно, знаєте, що його, от коли от, другий раз він став президентом, це ж не просто так. Ситуація була така, що його якби запросили, і він дійсно фактично встановив диктатуру. Ну, йому говорять, добре, ми згодні. Чому? Тому що ти Деголь, тому що ти учасник дійсно війни. Реально, розумієте, вийшла яка ситуація, що... То Деголя, ні, були президенти, були. Але вони так себе спаскудили, по-другому слову сказати, от їм і спаскудили, що вже навіть коли вони, а вони розуміли вже нічого. А Деголь спрацював? Ні, спрацював. Хлопці, він спрацював. Тому що там, там дійсно була дуже велика криза. Тому що там от ці колонії, там, там все, там не знали. І говорить, що робити? Ну і дійсно за Деголя, давайте так, голосували тому, що він, ну, з точки зору французів, приніс звільнення Франції від фашистської окупації. Да. Хоча там ви знайдете багато людей, які його критикують і так далі, але це те ж саме. І в нас аналогічна ситуація буде. Тому дійсно після війни у нас, ну скажімо, от, учасники бойових дій, герої, хто був на фронті, будуть мати фаворі. Факт. І тут не треба говорити, це добре чи погано. Це зміна, це нормально. І тому старі політики, ну що б вони не говорили, як би вони не заявляли, не спрацює. І саме основне, це знов таки от до стареньких політиків. Хлопці, коли я говорю, старіну не рушить, я маю на увазі, не стариком не трогать, а не міняти схему, не міняти традицію. Ну, щоб всі знали. Откати – заноси. З ким домовляться – кому заносить. От це старина. І те, що дійсно на зміну вас прийде нове покоління, яке буде правильно рамси розводити, заноси робити, откати. Все це буде. Люди добрі, от знаєте, оці всі, пам'ятаєте, яка смішна ще ситуація, дуже багато от політиків, які раніше був біля державної кормушки, вони говорять, ми фахівці, хлопці рідні, ви фахівці красти гроші з державного бюджету. Але розумієте, яка ситуація, таких розумних більше, ніж ви думаєте. Невже ви правда думаєте, що якщо поміняти на молоде покоління, вони красти не вміють, вони теж красти будуть, це не складно. Головне, щоб державний бюджет був. Це не проблема. А те, що ви красти не будете, то да, не заперечуйте. Але ну чому ви вважаєте, що, дивіться, люди, які зараз сидять на державній кормушці, повинні ні за що, ні про що віддати державну кормушку вам, тому що ви раніше крали? Де логіка? Де? А, ну ми прийдемо. Тільки мовчу про ваш професіоналізм. Хлопці, ну припиняйте. Бог свідок. Бог свідок. От, знаєте, мені дуже... Диви, коли, знаєте, от такі мастити, зараз там такі досвідчені, ну, зараз там депутати, там експерти, а раніше були міністрами, там віце-прем'єрами, або ще там керівниками, вони зараз розповідають, як треба робити реформи. Хлопці, мовчіть краще. Так, як ви крали. Дай Бог кожному. А зараз крадуть по-новому. Чого ви пристаєте? У них своя модель, у вас своя. Чого пристали? Невже ви думаєте, що ваші поради комусь потрібні? Невже ви настільки дурні, що вважаєте, що ті, які зараз керують, не знають, що робити? Знають. Не хвилюйтесь, будь ласка. Вони добре знають. Ці всі розмови. Ой, там такі хлопці, припиняйте. Від того, що він старий, це ще не значить, що він фахівець. Бог свідок. Ви не уявляєте, я по життю стільки разів зустрічав старих людей, ну, казах би, от вроді би великий досвід, а дурень з дурні. Тобто, і скільки раз зустрічав дійсно молодих людей, які вперед. Ні, ну дійсно, молоді люди завжди розумніші. Ні, от я зразу говорю, ви можете скільки завгодно ругати Гетьманцева, це ваше право, у нього така посада. Звертаю вашу увагу, що в свій час, ну ви не пам'ятаєте Терьохіна, ні? Не пам'ятаєте.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй, а перепишено. Ай-яй-яй-яй, ну що ж це за горочка таке? Ну, Пензеника, можливо, трошки пам'ятаєте. Є? Теж. Люди добрі, нагадую, нагадую, от коли, ну, появилась Україна, і коли, ну, дійсно, тоді ж трандьош, який був, що старі партійні кадри, їх, оце ж вони такі фахівці, їх не можна розганяти, ну, і знову говорили, от оці молоді все завалили, зараз старих партійних кадрів ми запросимо, щоб вони навели лад. Так от, молоді, молоді, оце Пензеник, який зараз вже не молоді, Терьохін, Кизагою, Пелепіш. Ну тоді вони були молоді. Да. І коли от вони дійсно, ну, скажімо, почали керувати економікою, ой, як їх матюкали, як їх ругали, говорять, ой, вони нічого не вміють, нічого вони не знають. Погані, все, все, все. І знов кричали, а от ви знаєте, там в ЦК КПУ такі були фахівці, якщо ви їх запросите. Ні одного гада не запросив. Правильно зробив. І виявилось, що ці от молоді, недосвідчені, все зробив. Гріх жалуватись. Приватизацію провели правильно. Хлопці, давайте так. Приватизацію провели правильно. Те, що ви, дурень, нічого не отримали, це ваша особиста проблема. Розумні люди на приватизацію заробили. Ну, якщо ви не вміли, то такі говорять. Грошову реформу зробили. Як би там не було, гривня, дійсно запустили з усіми проблемами, ой, Боже милості. Зробив? Зробив. Державні фінанси запустили, ну дійсно, ну от усю систему откатів заносу зробили, да гріх жалуватися. Возміщення НДС зробили, да все зробили. Да, не так може швиденько, але зробили. Навіть щось там і вийшло. Навіть пару мостів построїли доріг, теж було. Так що, оце все. Хоча, да, тоді вони були молоді. Тоді їх ругали, як вони молоді. Зараз, ну, я Терьохін давно не зустрічав, Пелепішина теж давно не зустрічав, Пензеника теж не чув. Ну, думаю, зараз, якщо б вони виступали, вони б говорили, от, ми такі досвідчені. Хоча, от, а може і правильно, от, знаєте, давайте от приклад Терьохін приведу. Дивіться, от як розумні люди поступили. От зараз вони відійшли в сторонку, і ви про їх не згадуєте. Молодці. А оці лізуть там, Порошенки, Тимошенки, всі лізуть. Куди ви претесь? Ну кому ви потрібні? Де без вас вміють працювати? Невже ви правда думаєте, що рулити? Якщо ви мені дасте мільярд, я сам вмію порулити. Ви мільярд мені дайте. Ну жартую, звичайно. Там рулити теж не так просто. Але просто ситуація та, що, розумієте, оці розмови, що оці, якщо старі це добрі, а нові це нічого не вміють, це брехня. Тим паче звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній момент от нові. Да, ви можете їх ругати, проклинати, так це ваше право, це нормально. Взагалі це традиція владу ругати. В усіх країнах світу, не тільки у нас. Ну, в Росії не можна ругати, да, не заперечує, не можна. А тут, будь ласка. І тут ситуація така, що на сьогоднішній момент, як подивитись, да, от деяких там, що такі, замміністр такий молодий, правильно, він молодий, ну, по-перше, це замміністра має добру освіту, навіть зарубіжну. Ні, я не жартую. Тому що, розумієте, така ситуація, ну навіть якщо враховувати, що Пензель і так далі, він то має, може, непогану освіту, ну вона дуже вже застаріла. Єс. Хоча він там і доктор економічний, ну хлопці, колись да, ну воно вже час пройшов, хлопці. А от молоді, да. Мало того, ну я вже мовчу про те, що вони дійсно знають не тільки, скажімо так, що в Україні, а дійсно, що відбувається в світі. Це дуже суттєво, тому що, розумієте, така дуже велика проблема. Да, колись можна було будувати економічну модель України без оглядки на світ. Можна, був такий момент, але вже закінчився, не працює. На сьогоднішній момент дійсно, якщо ви хочете щось реально вибудувати, щоб було на чому підцарювати, вам треба так робити, щоб включити економіку країни, ваше міністерство, ваше глобалізація. А для цього, ну, по-перше, дійсно, треба як мінімум знати язик. По-друге, розбиратися, що це знає. Тому що, розумієте, така ситуація, зараз появилось дуже багато нових таких фінансових інструментів і фінансових, ну, технологій. Економічних технологій, яких треба розбиратися, ну, їх раніше не було. Хлопці, ну, просто не було. А вони зараз появились. Получається, ситуація, да, молоді знають, а старі не знають. Ну от дійсно мого віку,
Не знаю. Ну, ладно, я там ще трішечки підучую. Ну, це так. А основна маса навіть не намагається, тому що, ну, десь ліньки. Уже, ой, ну, знаєш, що мені вчити нове. А воно ж міняється зараз. Да. І оце ж теж ситуація така. Що на сьогоднішній момент, от ви ругаєте, о, такі міністри, да непогані вони міністри. І те, що вони от пропонують, те, вони правильно пропонують, тому що вони пропонують те, що дійсно відповідає сучасному. А те, що ви пропонуєте, ну добре, ну я все розумію. Мені просто дійсно аж смішно. Там от зараз люблять по енергетиці там потрендіть. О, треба зробити. Та я розумію, що в 90-ті роки це спрацювало. Ну на календарі не 90-й. Ви вже не розумієте. Ну, ті часи закінчились. Ну, мертво закінчилось. Ну, просто закінчилось. Ні, от, ну, колись працювали. Я не заперечую. Ну, колись інтернету не було. Якщо вже було. Повірте, просто дуже багато методів, які працювали раніше, зараз не працюють. Та ж, от, класика жанру. Класика жанру. Раніше як було? Якщо в тебе більше точок на базарі, ти більше продав. Правильно? А зараз? Треба що? Щоб в тебе був інтернет краще розкручений. Ну, такий примітивний приклад вам показую. Так це такі. І воно в державі не ще складніше. Тому що на сьогоднішній момент, щоб дійсно правильно все закрутити, треба закручувати так, як прийнято в інших країнах. А для цього треба знати. А для цього дійсно треба бути молодим. Тому що, ну, старі, ну, є випадки, ну, дуже рідко. Як правило, це не знаю. Тому на сьогоднішній момент виключно моя думка. І побажання для всіх старих політиків. Вчасно уйдіть в тінь. Вчасно уйдіть на покой. Припиняйте, ну, суетитись. Я розумію, що до кормушки ви не дорветесь. Вас просто ніхто не пустить. Те, що буде там якась опозиція, до кормушки вас не пустять. А що вам без кормушки робити? Ну, добре, ви там ще одну сесію без кормушки. Ну, этот самий, ще одну, ще і що далі. Вас всі розбіжаться. Без кормушки ви нікому не треба. Тому що, я говорю, що от зараз побачите, після війни у нас з'являться нові політичні сили. Ми важко сказати, ну от ви скажете Разумков. Можливо, да. Можливо, розкрутити ще там пару політичних. І дійсно в нас буде, ну, трошки інший формат. Не буде комуністична партія, не буде партії регіонів, однозначно. Будуть другі формати. Да? І знов таки говорю, що це буде вже молоді. Ну, давайте так, молоді, давайте. Знов таки, ви говорите, не обов'язково ж ми говоримо там 18. Так, да, це може бути 30-40 років на нове покоління. Ну, не 50-60, або якщо 70. Куда? Ребята, ну припиніть, рідні мої. Ну все, уходьте. Ой, горечко з цими політиками. Ну, все. Думку я свою висказав. Тепер давайте ви скажіть, от як ви вважаєте, які повинні бути політики, ну, після війни? Як ви вважаєте, чи треба старим політикам уйти? Чи все-таки вони як фахівці потрібні? Ну і як ви вважаєте, от яка дійсно буде політична модель в Україні після війни? Які будуть герої, політичні партії і так далі? Момент. А ну давайте. Буде цікаво. Тим паче, я ж це запускаю відео в суботу, щоб ви подумали, написали, поругались, якщо хочете. Все, дякую за увагу. Пишіть.